А у нас на зв'язку наш веломандрівник Богдан Ліпич. Доброго ранку. Привіт, Богдане. Привіт. Як справи, розповідає, де ти сьогодні? Теж знаходжуся в Боснії, неподалік міста Зениця. Ну, зараз буду їхати, може, я не доїхав до Хорватії, лишилося десь 130 кілометрів. Скажи, будь ласка, Боснія, от яка там мова? Ми от з Сергієм спілкуємося, нам цікаво. Ну, боснійська, боснійська мова, чи є така? Як там взагалі спілкуються? Тут якісь змішані варіанти сербо-хорватської мови. Тобто, ну, на офіційному рівні це і боснійська, і хорватська, і сербська. Ну, взагалі, типу сербо-хорватська так називається по правилах. Тому, ну, спокійно, якщо ви знаєте сербську мову, спокійно можете спілкуватися і в Боснії, так само і в Чорногорії, вас не зрозуміють. Ти нам вислав відео, хочемо, щоб ти також це відео прокоментував, де ти був і що ти бачив, і наші зараз глядачі якраз подивляться це відео. Це місто Сараєво, столиця Боснії та Герцеговини. Зараз показуємо. Ну, дуже, я скажу, дуже таке, ну, невелике місто, десь орієнтовно щось середнє між Львовом і Луцьком. Ну, місто красиве. Угу. Чесно, дуже нагадало мені український Львів. Оце ти стоїш, напевно, на якійсь горі такій, так? Чи це квадрокоптером взято? Ні, ні. На горі, на горі. Ні, це на горі. Бачу, бо, звичайно, багато молоді там сидить. Вони просто відпочивають, напевно, це якийсь такий, ніби як парк, так? Це, чи це туристи все ж таки? Це туристи. Так, справді, гарне місто. А от ти нам вчора обіцяв, що пригадаєш і розкажеш якісь кумедні випадки, які з тобою траплялись. Я пригадав все-таки один випадок. Позавчора на мене напав собака, коли я їхав в дорозі. Знаєте, такого злого собаку я ще не бачив. Я їду, він починає кусати колеса. Що йому поганого зробили колеса, я розумію. Ну, не прокусив, все нормально, все закінчилось позитивно. Ні, да, все нормально. Саме головне. Скажи, будь ласка, а як щодо от, все ж таки цієї пандемії, карантинних умов у Боснії, як там справи з цим? Ви знаєте, жодних зауважень з приводу носіння масок мені не роблять в закладі, на відміну, наприклад, від Греції. А от я був нещодавно в Албанії, там взагалі без масок ходять в приміщенні, чи на вулиці. Ну, який термін часу? Що в тебе далі в планах, що не помінялись плани? Тому що, знаємо, погода міняється більш в холодну сторону, і коли ти вже плануєш повернутися на нашу рідну Волинь? Ну, скоріше за все, я буду подорожувати ще до кінця цього тижня. Ну, в мене в планах лишилося лише Хорватія. Відвідую Хорватію, це буде остання країна. 11-та я взагалі планував 10 країн відвідати, а так як я тоді заїхав в Грецію, позапланово, то в мене на одну країну більше буде. Ось зараз бачимо теж якісь відеофалки там вислав. Ну, архітектура. Така, архітектура, церква така, напевно, якийсь костел. Прокоментуй, будь ласка. Ну, це вже, так, да, це вже всередині міста Сараєво, столиці Боснії. Так, ну що ж, дякуємо тобі за гарний репортаж. Обов'язково ще добудемо, поки ти нам розповістиш про 11-ту країну. І, звичайно, будемо зустрічати тебе вже у Луцьку, де ти нам вже наживо. До речі, друзі, давайте я, користуючись нагодою, також покажу сьогоднішній сніданок. Я якраз тут зупинився в готелі. Зараз я пробую змінити камеру. Так, от такий сніданок, чай і оладки із сиром. Досить шикарний сніданок. Ну, ми тобі бажаємо. Їжа в мене абсолютно різноманітна, я розповідав про це в минулих випусках. Ну, бажаємо, щоб ти добре підкріпився, бажаємо тобі міцного здоров'я і найшвидше повертатися до Луцька. Дуже дякую. Щасливої дороги. Щасливої дороги тобі на нас.